Так, а зараз я надаю слово Роману Михайловичу Богачову, завідувачу кафедри філософії КПІ. Прошу, Роман Михайлович. В нас трохи філософське розуміння того, що робив Віктор Михайлович. Великі задуми, великі справи. Суспільна думка вже давно переймається новими викликами. Кантівські «Зоряне небо над нами» і моральний закон всередині нас, те, що Тамара Васильівна сказала, дійсно, моральна культура вченого йде на перше місце, але зараз замінюється новими прагненнями і тяжіннями. Людина є сукупністю в кращому випадку ансамблем суспільних відносин, у яких перебуває. І свідомість людини має суспільний і історичний характер. Тому кожна епоха народжує власних титанів. Одним із таких титанів духу був, є та буде в наступному Віктор Михайлович Глушков. Саме він дарує людству не просто втілення сучасної людини мережі, а практично діяльнісно-творчу людину мережева людяних відносин та стосунків. Людину, яка здатна ставити і досягати поставлених цілей в будь-якому напрямі діяльності, самодіяльності та творчості. Він працює як із командою «Динамо Київ», так і з логістичними проектами на рівні цілої країни. Витягує країну Чилі із кризи, із економічної кризи. І з законами постаючи нової дійсності в логіці Глушкова стають не тільки закони класичної формальної логіки Аристотеля і діалектичної логіки Гегеля, а нові закони сучасного мислення. Перш за все, тільки життя має значення. Саме це спрямовує діяльнісну активність людини, яка в сутності є амбівалентною. Не просто за Олександром Довженка або корисне здійснення блага через істину у красі, або шкода, зло, хіба, потворність, а активність, яка переходить у творчість. І творчість, перш за все, кожного, багатьох і всіх. Творчість, яка враховує необхідність операції зняття, тобто скасування тої самої зла, хиби, потворності, для того, щоб далі відбувався розвиток. Всі проекти Віктора Михайловича саме і мають творчий характер. Вони сприяють виникненню і поставанню життя. Що хочеться сказати ще? По-друге, гегелівське ідеалістичне сходження від абстрактного до конкретного, тобто від всезагального через особливий до одиничного втілення всесвітнього духу, потім збагачується сходженням одиничне, особливо всезагальне, що і вирішується на новому віці розвитку, на розумінні світа у всій сукупності, цілісності, тотальності. Гегель починає із всесвітнього духу та закінчує його втіленням. І інший вектор балансує неспівпадіння сутності та умов існування людини в більш матеріальній площині. Але самі ці два вектори, дві складові поставання творчості кожного, багатьох всіх, і забезпечують розвиток. Саме так і грає «Динамо Київ». Лабановський був товаришем Віктора Михайловича. Вони спільно планували новий підхід. Саме так, виборюючи всі можливі нагороди тих часів, грали наші з вами українські
спортсмени, і в їхній справі можливість і постає саме тою дійсністю. І що хочеться ще сказати, це в роботах, в працях, у справах Віктора Михайловича дійсно відбувається збагачення гегелівської суперечності по процес і результат, в якій результатом опікується формальна аристотелівська логіка, тобто поняття судження умовивід, а процесом гегелівська діалектична логіка, вона збагачується третьою категорією, категорією становлення. Дитина народжується, а людина постає. І становлення людини відбувається в мережеві суб'єктно-суб'єктних відносин живого спілкування. І в такій логіці Віктор Михайлович, опікуючись як різноманітними феноменами розвитку, так і самим процесом становлення, і працює. І найкраще зразок в цьому – це проспект науки в нашому місті. Це його проспект. Він це придумав, він це і втілив. Як проект створення умов становлення наукової спільноти в мережі того самого живого спілкування кожного, багатьох і всіх. Іншого шляху, ніж науковість кожен, багато і всі, просто немає. І я думаю, ви мене тут підтримуєте, що ми йдемо від міфологічної свідомості через релігійну свідомість до свідомості наукової. І науковцями дійсно мають бути кожен, багато і всі. І Тамарі Васильівні дуже дякую за наданий час. Я думаю, що я вас підтримав. Обов'язково будемо писати у ваш журнал. Дякую. Спасибі, Роману Михайловичу, спасибі особливо за київське «Динамо», спасибі взагалі.